Ще десятки протестувальників заарештували у Лондоні. Кліматичні активісти спробували заблокувати роботу аеропорту Сіті. Чи вдалося їм це і як проходять масштабні протести групи «Повстання проти вимирання», розкаже Світлана Чернецька. За руки й за ноги протестувальників заносять до поліцейських автівок. Активісти не пручаються. Кожен із них розумів, що саме цим може закінчитися пікетування аеропорту. Мене арештували за злісне вторгнення на територію литовища. Я не проти арешту сьогодні. Для мене це буде вперше в житті. Але до цього я вже підписував петиції, писав своєму депутатові і зустрічався з ним. Все марно. Тож подумав, можливо, так нас почують. Таких, як Грем, тут сотні. Попри загрозу арешту, вони все одно прийшли і спробували заблокувати роботу литовища. Пробратися всередину протестувальникам не вдалося. Охорона аеропорту була готова до вторгнення. І від самого ранку в приміщення пропускали лише тих, у кого є квитки. Утім, найсміливіші видерлися на дах. Ми забираємо цей аеропорт. Він тепер належить повстанню. Уряду доведеться діяти. Причому зараз доки ще не пізно. Один із протестувальників виявився пасажиром рейсу до Дубліна. Перед злетом він піднявся з крісла і почав промову на захист клімату. Залишиться лише два покоління людської цивілізації, якщо ми нічого не змінимо. Поліція зняла чоловіка з рейсу та відрядила до відділку. Літак вирушив у рейс із затримкою. Сидячий протест влаштували на залізничній станції поблизу, а також під стінами литовища. Я тут заради своїх онуків та їхніх нащадків, а також заради всіх божих творінь. Наш світ прекрасний, і ми не виживемо без нього. Ми настільки нерозумні, що руйнуємо його й далі. Лондонський аеропорт Сіті – п'ятий за величиною в країні. І цією акцією екоактивісти привертають увагу до шкоди, яку завдають польоти. Організатори протесту – вже добре відома група «Повстання проти вимирання». Центр Лондона, останні облоги, вже третій день поспіль. Адже протести продовжують виникати стихійно. Усі поліцейські сили столиці кинули на роботу із екоактивістами. Довелося навіть просити підмоги у сусідніх відділків. У Скотланд-Ярді зізнаються, через це бракує часу на розслідування тяжких злочинів. Справді, поліцейські на кожному кроці. Для затримання одного протестувальника необхідно до 8 офіцерів, а за останні дні арештували близько 800 людей. Очільниця столичної поліції звернулася до кліматичних активістів у соцмережах. Якщо ви діятимете незаконно, ми вас арештуємо. Найімовірніше, ви потрапите до суду, а потім і за грати. А отже, матимете судимість. Акції повстання проти вимирання тривають не лише у Великій Британії, але й Німеччині, Франції, США, Австралії, загалом у 60 країнах світу. Протестувати активісти обіцяють 2 тижні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».